Гілки тріщать, наче ліс рубають. Майже так воно і є. На січових стрільців кипить робота з утилізації новорічних ялинок. Тут запрацював пункт переробки. Суху деревину трансформують в корисну сировину для рослин. После переработки остается щепа, и эту щепу используют для подсыпки корневой системе деревьев. Ранее ее использовали на некоторых коммунальных предприятиях, где стояли твердотопливные котлы, использовали для отопления. Сейчас эта практика не очень распространенная, как правило, используют для мульчирования. Поряд із смітниками на січових стрільців назбиралася величенька гірка з дерев. На те, щоб подрібнити її, в комунальників йде до півгодини. А яка ж ситуація на інших локаціях? Цьогоріч у Дніпрі відкрили понад 60 точок прийому. Вирушаємо на вулицю Титова. На ній є два пункти, на обох майже порожньо. Але є в Дніпрі локації, де комунальників вже зачекалися. Ось тут, приміром, на третій тополі ціла купа з покинутих новорічних деревець. Хвойні потроху починають обростати сміттям, утворюється звалище. Місцеві обурені, кажуть. Сухі ялинки красуються тут вже декілька тижнів. Да, давно їх. После Нового года выбрасывали. Я думаю, что весь этот мусор должны поскорее вывести, потому что не очень хорошо. Не очень хороший вид у города. Комунальники пояснюють, активну роботу із збору та переробки ялинок розпочнуть вже 20 січня, після водохреща. Містом курсуватимуть 6 бригад робітників. Як правило, це точки, які обозначені як точки негабаритного мусора, куди люди привикли виносити негабаритний мусор. За каждым районом закреплены мастера, и они сигнализируют о том, где накапливается достаточное количество елок, и выезжает техника, выезжает дробилка. Містяни погоджуються, ялинку краще прибирати після водохреща, хоча дехто своєї красуні вже позбувся. Вже викинули одразу після старого нового року. А куди? На смітник, бо вона розсипалася вже просто. Там навіть на переробку вже нічого. Нічого було віддавати. На мусорник. До якого числа повинна стояти ёлка? Наверное, до 15-го. До крещення, так? Да? Так. Да. Ну, крещення включительно. Ну, крещення у нас стоїть ще. Іноді до китайського Нового року. До февраля, так? Да. Цьогоріч жителі Дніпра та області придбали близько 13 тисяч хвойних. Комунальники заявляють, перероблятимуть викинуті дерева до середини лютого. Просять не обмотувати ялинки плівкою, адже на розпакування дерева перед подрібненням йде багато часу. Владислав Авдієнко, Єгор Любарчук, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.